надзвичайна ситуація. Далі про найрезонансніші події останньої доби в студії Катерина Ярова. Жорстоке вбивство на Костопільщині. Чоловік перерізав горло своєму односельчанину через те, що той дрова не порубав. Втім, докори сумління таки змусили чоловіка зізнатися у злочині. Той подзвонив до дільничого участкового і повідав подробиці страшного злочину. Майже опівночі на мобільний телефон дільничого інспектора Костопільського райвідділу зателефонував 23-річний Василь. Хлопець повідав шокуючу звістку, щойно він зарізав свого давнього знайомого 53-річного чоловіка. Уже за лічені хвилини на місці події були правоохоронці. Закривавлений господар будинку лежав посеред кімнати. Вбивство, як кажуть міліціонери, вирізнялося особливою жорстокістю, адже чоловіку були нанесені тілесні ушкодження та перерізане горло. Чергове побутове вбивство. На ґрунті п'янства. Молода людина наніс ножове поранення. Людини похилого віку, який мешкав один. Що насправді підштовхнуло до страшного злочину молодого хлопця, міліція з'ясовує і дотепер. Адже обидва чоловіки ніколи не виявляли ознак агресії і вели спокійний та розмірений спосіб життя. Однією з версій, яку висовують експерти, непорубані дрова, що напередодні обіцяв зробити потерпілий. Неприємна розмова між чоловіками згодом переросла у конфлікт. Дія алкоголю та неконтрольованість своїх вчинків призвели до непоправного. Якоїсь миті молодик взяв ніж та перерізав горло пенсіонеру. Після цього Василь подався додому, де розповів усе батькам, а згодом і зателефонував дільничому. Потім сам прийшов з ножом, прийшов додому, розповів своїй матері, сам перезвонив, до речі, дільничому. За скоєне хлопцю світить до 15 років позбавлення волі. Майже 2000 гривень за успішну здачу іспиту. У Рівному затримали викладача, який вимагав у студента так звану винагороду за відмінну оцінку. Як повідомили в прокуратурі, хлопчина навчається у виші на заочному відділенні. Після такої пропозиції із боку викладача студент не розгубився, а відразу повідомив у відповідні органи. Як повідомили у прокуратурі, хлопчина навчається у виші на заочному відділенні. Після такої пропозиції з боку викладача студент не розгубився, а відразу повідомив у відповідні органи. Вказаний хабар викладач отримав за успішну здачу іспиту, без фактичної його здачі, від студента заочного відділення. Він затриманий в порядку статті 115. Вчора Рівненським міським судом срок затримання продовжено до 10 діб. Зараз головний фігурант кримінальної справи затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Триває досудове слідство. На Рівненщині податківці вилучили понад 3,5 тонни небезпечної курятини. Під час перевірки торгових мереж Рівного податківці натрапили на підпільний цех із переробки м'яса птиці. Воно тут пролежало невідомо скільки, адже жодних документів на продукції підприємці так і не змогли надати. Чи потрапляло це м'ясо на прилавки, а відповідно і до споживачів, тепер з'ясовують правоохоронці, як і те, наскільки воно придатне до споживання. Адже жодних документів, як з'ясувалося, на нього у приватного підприємця не було. Приватний підприємець, якому належить дане приміщення, не зміг надати жодного документу, який би посвідчував походження, якість товару тощо. Відповідно, визначити, наскільки ця продукція безпечна для покупців під час перевірки, було неможливо. Курятину майже на 100 тисяч гривень арештували працівники податкової міліції. Згідно з законодавством, весь такий товар отримує статус небезпечного для життя людей і підлягає утилізації. Матеріали перевірки цього підпільного цеху працівники податкової міліції направили в управління ветеринарної медицини в Рівненській області, які і будуть вирішувати долю курятини. Львів'янин збив на автодорозі Київ-Чоп молоду дівчину. Пригода трапилася вчора майже опівночі у селі Підлужжя Дубенського району. Водій автомобіля дав 48-річний Богдан, житель Львівської області, їхав зі сторони Львова у напрямку Рівного. У цей момент невідома жінка переходила дорогу поза пішохідним переходом. Зіткнення не вдалося оминути. Потерпіла отримала політравму. Її госпіталізували у реанімаційне відділення Дубенської центральної районної лікарні. Пішла із дому, бо хотіла жити у великому місті. У міліцію звернулися стривожені опікуни 13-річної жительки Острога із заявою, що зникла їхня неповнолітня підопічна.
Це уже не перша витівка 13-річної Катерини. Як розказали в міліції, неповнолітня уже декілька разів потрапляла в поле зору правоохоронців за іронією долі із однієї теж причини – втікала із дому. Не раз потрапляла і в притулок для неповнолітніх. Як зізналася сама дівчина, просто звикла жити у великому місті, тому й вирішила виїхати із провінції. Тому що я хотіла просто жити в Рівному своїми, колишніми опікунами. А я познайомилася з дядькою і вона дуже погано на мене вплинула. Зі слів дівчини, вона би мала поїхати гостювати до своєї подруги, втім міліція її знайшла у 25-річного хлопця. Як розказали тут, діти зазвичай покидають домівки за схожими причинами. Діти хочуть проводити свій вільний час до будь-якої години, яку вони вважають за потрібне, проводити своїми друзями в різних розважальних закладах і дозволяти собі вживати спиртні напої та алкогольні. І про подальший перебіг цієї історії слідкуйте в наступних випусках програми. На території Рівненщини зареєстровано 128 повідомлень про події та злочини, з яких 74 знайшли своє підтвердження та вже розкриті працівниками міліції. Серед них 21 крадіжка, 10 розкрито, 4 факти незаконного обігу наркотиків, 1 злочин економічного напрямку. 3 рази міліціонери вилучали незаконну зброю. На території області зареєстровано 1 дорожньо-транспортна пригода, в якій 1 особа травмувалася. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 93 рази, а 8 із них керували авто у нетверезому стані. Рятувальники зафіксували 2 пожежі. 1 раз МНСники надавали допомогу населенню. А на станцію швидкої медичної допомоги надійшло 206 викликів, госпіталізовано 51 особа, надано допомогу 26 травмованим. 1 особа потерпіла внаслідок ДТП. Зафіксовано 2 летальні випадки. І на цьому ми завершуємо випуск про роботу правоохоронних органів Рівненщини за тиждень. Дивіться у програмі «Міліцейський об'єктив» разом із Катериною Попенко у суботу та неділю. Ну а вам бажаю приємних та спокійних вихідних. Будьте пильні, аби не стати героєм надзвичайної ситуації. До зустрічі в понеділок. Одяг ведучої надано бутіком «Мода Сана».